Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкрите». З вами Анна Гребенчук, і зараз ми говоримо про таке. У Дніпрі запускають програму психологічної та просвітницької підтримки для сімей, де є військові та волонтери. Власне, сьогодні в наших гостях Лілія Артюхіна, керівниця фонду «Пісні народження в АТО». Також сьогодні в нас психологині в гостях Ірина Булишова та Еліна Карепова. Вітаю вас, дякую, що до нас прийшли. Ну що ж, пані Лілія, почнемо з вас. Розкажіть про проєкт. Для кого, коли і яка його місія? Проєкт у нас взагалі для родин, де є в родині волонтери і військові. Тому що наразі це дуже актуальна тема, що відчувають і волонтери, які тут, і вони розуміють, що відбувається там, на нулі, і як підтримати своїх або чоловіка, або жінку, які знаходяться в зоні бойових дій, що з ними відбувається, як можна їх підтримати і як реагувати на те, ну, на ту чи іншу поведінку рідної людини. Чому обрали саме отакий формат, так направлення психологічне? Ну, для підтримки, ну, скажімо так, що наразі я, ну, як на своєму, ну, своєму досвіді, да, тому що в мене чоловік в 15-му році воював, але я не була волонтером на той час, і в нас були там свої якісь переживання. Наразі я являюсь волонтером, він військовий, і дуже багато виникає, ну, викликів, які потрібно долати, які, ну, ми не всі розуміють, що з цим робити, не всі розуміють, як правильно реагувати на той чи інший, на, ну, на ту чи іншу поведінку, ну, близької людини. І не всі розуміють, що потрібно також піклуватися про тебе, тому що, ну, як більшість волонтерів, якщо не я, то хто? І вони, ну, приходять до емоційного вигорання. Тому ми вирішили зробити такий проєкт не тільки, ну, як для волонтерів, тому що не завжди волонтер прийде, ну, для себе, але якщо вже пов'язуємо родину, то для того, щоб він зміг допомогти близькій людині, ми подумали, що, можливо, це більш якось буде людину, ну, мотивувати. Пані Лілія, а як багато учасниць, чи знайшли вже такі родини? Це от саме терапія для там волонтерки чи волонтера, чи це більш сімейна терапія? От як тут? В нас планується 15 учасників. Наразі група зібрана. Ну, якщо там будуть бажаючі, то ми ще будемо розглядати додатково. Питання ще. Скажіть, будь ласка, щодо фінансування, де хто підтримав, де знайшли? Так, в нас ми виграли грант, писали ми його, Українська освітня платформа профінансували нам його. З нами разом в партнерстві буде Globa22. Це два таких основних наших спонсора, ну, з якими ми будемо співпрацювати по цьому проєкту. Всі учасниці з Дніпра? Чи ні? Так, всі учасниці з Дніпра. Ми на область планували, але, ну, люди, мабуть, не готові їздити. Не знаю. Ми робили на сторінках в Фейсбуці, ми робили відкритий пост про те, що ми починаємо проєкт. Наразі вже, ну, заповнювали ці наші опросники.
Опросники також тривають. В нас все там на сторінці відкрита інформація, можна там заповнювати анкети, і потім вже перед там стартом ми будемо дивитися, скільки ми все-таки наберемо учасників, щоб далі проводити. Стартуємо ми 1 жовтня. Проєкт у нас буде на протязі 7 чи 8 місяців відбуватися. Ого, так, це в нас закладено 10 тренінгів психологічних. Це на 2 рази в місяць по суботам на цілий день. Також у нас після тренінгів психологічних одна коуч-сесія, яка буде проводитися Шелікою Наталією. І на завершення в нас буде сюрприз для учасників, поки ми не будемо казати, що це. В такому форматі, тобто люди будуть не тільки працювати з нами, але в них будуть також там вже домашні завдання, це більше дівчата там розповідають будуть. Ще уточнення, я так розумію, що здебільшого військовослужбовці так знаходяться наразі на фронті, так. А дружини саме волонтерки. Так, і тому от більшість учасниць – це жінки-волонтерки. Так. Зрозуміло. Ну що ж, давайте тепер поговоримо про детальніше зміст цих тренінгів. Пані Аліна, з вас почнемо. Розповідайте, на чому будете зосереджуватися і з чим будете працювати, точніше, з учасницями? В нас такі дві головні теми, так? Це емоційне вигоряння, яке наразі так задіяне уся Україна, напевно, тому що всі дуже втомилися від цього. І саме в мій блок, так, це посттравматичний стресовий розлад або зріст. Тут же як піде і як людина зможе це пережити. Те, що важливо сказати про ПТСР, ми його маємо зараз дуже багато. І це не тільки про військових, це про людей, які опинилися в незвичайних обставинах, і не завжди психіка може з цим справитися сама. Ми можемо це бачити не як розлад, так, а як особливості певні. Тобто розлад – це щось погане, з людиною щось не те. А це не зовсім так, це не про це ми будемо говорити. Ми будемо говорити про те, як нервова система, як психіка переробляє стрес і чи може вона його переробити. А якщо психіка не справляється, ми бачимо там поганий сон, наприклад, так, а дуже велику дратівливість, тобто сприйняття світу трошки інше, не таке, як воно було там до цього, до тих подій, у які людина потрапила. Тобто ми будемо казати про те, що змінилося, так, як людина змінилася, як змінилася жінка-волонтер, як може змінитися її чоловік, який повернеться з тих місць, який буде бачити те, що ми не бачимо, і слава Богу. І що з цим можна робити? Тобто як ці відносини строїти, що з ними, як можна ці відносини відновити, так? По суті, коли вони зустрінуться після війни, це будуть вже інші люди, не ті, які розставалися, тому що в них вже новий досвід, інше світосприйняття, тобто їм треба буде наново знайомитися і ці стосунки будувати. І мета тренінгів у тому числі – це зростання емоційне, коли людина буде розуміти, що відбувається і як ми можемо бути разом, так, як ми можемо допомогти один одному і відносини зберегти і покращити, скажімо так. Але для цього треба дуже гарно відслідковувати свій стан. Наразі це дуже важко з цими тривогами, коли я не знаю, куди я побіжу через там декілька хвилин, тобто трошки про таке заземлення, скажімо так. Дякую вам. Пані Ірина, з чим будете ви працювати, з якими проблемами психологічними? Я буду проводити навчання більше, тобто це буде не терапевтичне, а більше таке просвітницьке. Це буде про розуміння, що таке вигорання, як воно з'являється, які його наслідки, яка профілактика може допомогти не впадати в цей стан. Акцент буде на тому, що волонтери мають право на підтримку, що волонтери мають право піклуватися про це, про себе, що втомитися – то не є зрада, як у нас є таке упередження, що втомитися від вини неможливо, що це зрада. Але ні, це нормально, наше тіло, наша психіка, вона
не підготовлена для війни. Ми маємо жити. Тому ми втомлюємося. І це треба помічати. На це треба звертати увагу і з цим щось робити. От. І мій цикл буде саме про те, що таке вигорання, які його стадії, як себе можна там тормознути і зробити відкат до нормального стану, як себе ресурсувати, як зробити так, щоб люди, які поруч, не страждали від нашого вигорання, від нашої перевтоми. Оце буде таким головним критерієм. Плюс це буде про самопідтримку, як підтримувати себе. Якщо ми навчимося підтримувати себе, ми потім зможемо підтримати іншого, як ми то кажемо, екологічно, не насильно, да, не насилуючи своєю там турботою або не роблячи це якось так, щоб не нести ще нову травму тому, кому ми допомагаємо. З чого складається навчання, як багато буде практики? Ну, саме навчання построєно на... Частично це інформація якась, як воно працює. Тобто едукація про те, саме навчання, як це працює, що воно таке і що з цим робити. А от що з цим робити, ми будемо це на практичних вправах і робити. Пані Ліна, будуть ще домашні завдання. Ми хочемо, щоб вся ця інформація йшла в маси. Щоб людина, яка почула цю нову інформацію, вона теж з кимось цим поділилася. Щоб ці круги людей, які знають щось про профілактику, вони поширювалися. В мене є такий девіз, що ми маємо дійти до перемоги психічно здоровими. Тобто я хочу, щоб ми всі, ті, хто волонтерять, ті, хто щось роблять для перемоги, дійсно зберегли свою психіку і нам, бо нам ще все це відбудовувати. От. Тому ми хочемо, щоб ці кола розширювалися і було більш людей, які знають, як про себе піклуватися. Тому... Дякую вам. Пані Ліна, скажіть, будь ласка, чому для вас цей проєкт важливий і чому долучилися до нього? Ну, взагалі, я зараз так багато волонтерю і долучаюся, скажімо так, до війни, бо ну, інакше неможливо, так? Але цей проєкт важливий тому, що це люди, які добровільно у війні участвують, так? І добровільно допомагають, тобто вони дуже багато роблять добровільно, але для когось. А цей проєкт саме про них, так? І повертатися до себе, так? Це дуже важливо. І допомагати людям, які допомагають іншим людям, так, то це таке зростання суспільства, скажімо так, коли ми робимо щось не тільки для себе, не тільки для вигоди, а ще й для того, щоб і тобі було гарно, і людям поруч було гарно. Так. І цей проєкт, він дійсно більш такий навчальний про те, як жити комфортно для себе та для оточуючих. Тому що часто ми робимо так, щоб було повинно бути там гарно, або якось там повинно бути. А про емоційний стан ми не кажемо і не думаємо. І це такий, взагалі, напевно, не тільки про війну, це пострадянський простір, коли ми повинні, але нічого для себе не отримуємо. Тобто, ніби і мети досягли, а задоволення немає, так? І тому це, напевно, про задоволення, про те, що навіть у таких обставинах можна побачити щось таке, цінне, гарне, і це треба помічати. І для того домашнє завдання, тому що коли людина виходить з кабінету, ну все, я відпрацював, піду жити далі. А тут, ще треба ж завдання зробити, ще треба якось так повернутися. Наскільки велику увагу буде приділятися от все ж темі стосунків саме між волонтеркою та військовослужбовцем? Адже зараз, якщо, наприклад, військовослужбовець знаходиться на фронті, ми розуміємо, там ніякого зв'язку, там раз на 3 дні я живий, все добре і все. Тобто це буде потім пропрацьовуватися? Тобто, пані Ірино, почнемо з вас, можливо, ви щось додасте. Я думаю, що це буде взагалі як ну, така тонка лінія. Дівчата будуть щось розмовляти, ділитися з власним досвідом. І вся ця інформація буде ну, на рівні ну, проживання. На кожному, мабуть, тренінгу, на кожному модулі, в кожній темі це буде йти. Така окрема тема, коли немає зв'язку, так? Це така ситуація дуже тривожна. І її постійно треба проробляти, тому що постійно є таке, а коли він подзвонить, так? Тому на це буде звертатися увага так чи інакше. Але ще важливо говорити про ті зміни у стосунках, які
будуть, так? І про ті зміни в стосунках не тільки з чоловіком або жінкою, а ще й з оточуючими, бо хтось дійсно дуже такий включений, а хтось каже, та ні, все гаразд, ми не будемо туди взагалі так дивитися. Тобто це ще й про соціальні стосунки, про те, як волонтери інтегруються у соціальне життя з людьми, які там не хочуть цього там чути, помічати і так далі. І, ну, це така окрема тема. А сімейні стосунки, це буде пропрацьовуватися ще довго. Тобто зараз вони там, і це одні стосунки. Потім, коли вони повернуться, це буде така окрема тема, але трошки згодом. Пані Лілія, чи формували ви для себе все ж таку кінцеву місію, мету? Збереження родини. Ну, на зараз, ну, як показує досвід і мій власний з 15-го року, коли в мене чоловік був у зоні бойових дій, я розумію проблеми, які виникають і у бійців, які знаходяться там. Я розумію проблеми у дружин, які там, чи чоловік, дружина якого знаходиться у зоні бойових дій. Інколи ці конфлікти приводять до дуже важких наслідків. І тому потрібно, ну, потрібно навчати людину, яка залишилась тут, ну, хоч якось донести до неї, що все, що відбувається там з її чоловіком або дружиною, не ніяким чином не говорить, ну, про те, що, ну, близькі люди їй не потрібні. Що не можна там їм в трубку кричати, я з тобою розведуся, якщо ти зараз не повернешся. Ну, тобто, це, ну, дуже такі. Тому ми дуже сподіваємося, що наш такий перший тренінг буде спрямований на те, що все-таки сім'ї зможуть бути ще більш, скажімо так, вони пройдуть цей шлях, вони будуть скріплені, і сім'ї, жінки, волонтери, які пройдуть це все, вони зможуть своїм дружинам, побратимів, з якими вони, ну, більше спілкуються, зможуть об'ясняти, розповідати, що там деякі матеріали передавати, які, да, деякі зміни з чоловіками, це пов'язане не з їх відношенням до дружини чи чоловіка, а з тим, що відбувається з ним на війні. Тому, звісно, людина після війни, я часто зустрічаю цю тезу, що людина після війни повертається і будуть повертатися зовсім іншими особистостями, адже пережита не може не відкарбовуватися взагалі на пам'яті. Пані Лілія, наостанок, можливо, якась родина, якась волонтерка зараз дивиться наш ефір і хоче долучитися, спробувати долучитися до проєкту, то як це зробити? В нас на сторінці фонд «Пісні народжені в АТО» є Фейсбук, так? Фейсбук, да. Є пост про цей проєкт. Ну, я не знаю, чи доречно, чи можна написати мені в особисті через Фейсбук, знайти мене, Лілія Артюхіна. Ну, можливо, там хтось там. Ну, або на сторінці в особисті повідомлення написати, да, да, в коментарях. Да, ми скинемо посилання, так, і людина зможе заповнити форму, і ми вже будемо тоді з ними зв'язуватися. Ну, часу лишилося трошки, власне, старт 1 жовтня. Дуже важливий, як на мене, проєкт. Дякую, що про нього розповіли. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Лілія Артюхіна, керівниця фонду «Пісні народжені в АТО», і також психологині Еліна Карепова та Ірина Булишова. Дякую вам за інформацію. Ми говорили про те, що в Дніпрі запускають програму, яка і просвітницька, і психологічна. Власне, вона спрямована для підтримки сімей, у яких є і волонтери, і військовослужбовці. Ну а зараз відкритий перемикається на національний марафон «Єдині новини».